Новим радником президента США з питань нацбезпеки може стати Роберт О'Брайен. За даними Вашингтон-Пост, Дональд Трамп уже провів з ним бесіду в рамках відбору кандидатів на одну з найважливіших посад в американській політиці. О'Брайен наразі займає посаду спецпредставника США у справах заручників. Раніше ЗМІ припускали, що вакантне місце посяде глава Держдепу Майк Помпео, при цьому зберігши свій пост держсекретаря.